Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Зимовий ед вихідного дня перед вами, тож просто зараз швиденько плануємо вихідні. Швиденько – це щоб не замерзнути. Вгадайте, коли буде більше сонця, а коли більше снігу? Такий хор голосів, що я не розібрав нічого. То скажу правильну відповідь сам. У суботу більш сонячно, а в неділю сніжно. Це в Дніпрі. 20 лютого в обласному центрі від мінус 3 до мінус 10 градусів. Дуже високий атмосферний тиск і помірна вологість. 21-го іще вночі почне сніжити. Вранці буде туманно, бо дуже волого. Вдень потеплішає до плюс 1 градуса, а найнижча температура дня – мінус 6. Південна субота вбирається в золоту сукню, а неділя – у мережевну хустку. В Марганці та Нікополі 20 лютого – сонячно, 21-го – сніжно у першій половині дня, а потім після перерви і ввечері. Атмосферний тиск вище за норму обидва дні, вологість висока. Температура повітря в суботу від мінус 13 вранці до мінус 5 вдень і ввечері. В неділю тепліше – 0-4, від того і туман. Кривий Ріг і Жовті Води. У вас буде яскраво сонячний суботній ранок. В день мінлива хмарність. Температура повітря від 12 градусів морозу о 8 ранку до мінус 3 ввечері. У неділю хмарно, сніжно. Середня температура дня – 0. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Ваші вихідні за таким же сценарієм. У суботу більше сонця, у неділю більше снігу. 20 лютого, температура повітря 5-11 нижче нуля, 21-го – 2-6 градусів морозу. Вологість обидва дні середня і висока. Атмосферний тиск вище за норму. Таким він буде і весь наступний тиждень. 20 лютого в Україні відзначається День Героїв Небесної Сотні – загиблих учасників Революції Гідності. Небесна Сотня – це люди різні за віком, статтю і освітою, з різних куточків України та за кордону. Успішні підприємці, скромні пенсіонери, громадяни Грузії та Білорусі. Найстаршому Іванові Наконечному виповнилося 82 роки. Наймолодшому Назарію Войтовичу – всього 17. Завдяки їм Майдан перестав бути назвою місцевості, а став символом свободи. Національний музей Революції Гідності створив цикл відеоісторій про цих героїв. Знайдіть, подивіться, згадайте. Перед такими уроками життя тьм'яніють будь-які погодні негаразди. Дякую вам за увагу. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!